Депутатів на роботу зустрічали одразу дві групи пікетувальників. Одна з них представляє мешканців гуртожитку за адресою Відінська, 27. Вони жили там багато років, а тепер приміщення суд передав у приватну власність, чим позбавив юридично цих людей житла. Ми отримали це житло, в нас є розпорядження з 93-го року, що ми, які ми мали житло отримати, і ми мали його зробити своїми силами, ми згідні зробити, люди поробили ремонт. Як каже міський голова, йому відомо про подібні випадки. Та чи зможе він допомогти людям чи ні, поки рано говорити. Спочатку проконсультується з юристами. Адже закон має в цій сфері прогалини. Єдиний вихід – це викупити місту цю власність. А на це коштів, вочевидь, немає. Єдине, що я їм пообіцяв сьогодні при зустрічі, що якщо від міської ради треба подати в суд, то ми подамо. Діло в тому, що воно увійшло в статутний фонд, і суд вони один програли. Що стосується інших пікетувальників, то це працівники ЖЕКів «Центральний» і «Паркове». Вони вимагали ліквідувати борги по заробітній платі за останні 3 місяці та зберегти їх робочі місця. Іван Гема, в свою чергу, пообіцяв, що так і буде. Двірники будуть працевлаштовані, відповідно, КТП, Санком, ШЕУ і інші ЖЕКи, які переходять житло, 100% будуть працевлаштовані двірники. Крім того, будуть частково працевлаштовані інженерно-технічні працівники і робітники інших професій – електрики, покривальщики і так далі. Ми разом з керівництвом ЖКП зараз працюємо над тим питанням, як налагодити і оптимізувати збір квартирної плати, щоб в найкоротші терміни повернути заборгованість по заробітній платі. У залі засідань питання під номером 90, яке стосувалося цієї теми, викликало жваву суперечку. Представник опозиції Олександр Лащук переконаний, що таким чином депутати порушують букву закону. Засновником і власником житлово-комунальних підприємств є територіальна громада нашого міста. Є посадова особа місцевого самоврядування, міський голова Володимир Хомко. Проте уповноважений орган територіальної громади, саме відповідальний орган територіальної громади є Рівненська міська рада. Це відповідно до статті 10 закону України про місцеве самоврядування. І мені не зрозуміло, чому почали виконавчі структури нашого Рівненського міськвиконкому робити якісь певні кроки на звільнення працівників двох житлово-комунальних підприємств ще в жовтні цього року. Це є порушення і Трудового кодексу, кодексу законів України про працю, і Податкового кодексу. А от міський голова продовжує стояти на тій позиції, що реформувати ЖЕКи у Рівному потреба назріла давно, адже це і знизить тарифи для населення, і зменшить борги бюджету. Будьте уважні, не була самоціль саме ліквідувати ЖЕКи або якимось чином поставити таке положення. Була самоціль зменшити накладні витрати. Також депутати розглянули чимало земельних питань, ухвалили план зонування, у якому, ймовірно, все-таки з'являться нові АЗС на Басовому куті та Соборній, та зміни до бюджету. Одна з них – видача 150 тисяч гривень одній з сімей науковців нашого міста. Це кредит, який вони візьмуть і будуть потім погашати цей кредит. Ну, вони куплять квартиру у Пандрака, а місто стимулює для молодих людей, ми маємо право видавати такі кредити. Ми їх не видаємо, на жаль, бо за відсутності коштів, але кожний рік ми повинні десь приблизно до 1 мільйона таких кредитів видавати. Серед інших питань опинилося звернення від Рівненського зоопарку про виділення 1,5 мільйона гривень на утримання тварин. Нагадаємо, цьогоріч звіринець як дотаційна установа отримав з міського бюджету 850 тисяч гривень, а за 10 місяців заробив самостійно 2 мільйони 400 тисяч гривень. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин.